Сьогодні хочу показати вам, як виглядає качене щастя. Біжіть, біжіть вон. Випустила качок. Сьогодні таке сонечко гарненьке. Сюди в хоздвір, спільний двір, бо вони живуть в себе в окремому, такому немалому вольєрі. Але коли випускаєш їх сюди в двір, то вони просто наймуть себе від щастя. Поставила їм відро води. Ну, в них вода завжди є, але качки є качки. Їм подобається, щоб вода була завжди і скрізь. І це дивлюся, як вони радіють. Вони там наче таке враження, що вони там наче в такому вповільненому русі були. Вони поїли, лягли спати і все. І цілий день спали. А сюди, як оце випускаю, вони наче всі зразу гуртом оживають. І це так смішно, зараз отак обігають крилами. Дивіться, дивіться. О, так виглядає качене щастя. Дивіться, дивіться. Тому що я вам куряче щастя вже показувала не один раз. А качини я не пам'ятаю. Може, коли вони маленькі, хіба що були, то показувала також. О, йдуть назад. А як це вийдете, що не летите? Крила вже їм попідрізали трохи. Ну, я маю на увазі перо на одному крилі. Ось, щоб вони не відлетіли у вирій. Тому що вже було таке, що там сітка така розірвалася над їхнім вольєром. І вже одна качечка сиділа там було, аж на горі, оце на оцьому добудованому. І вже чуть-чуть не полетіла у теплі краї. Дивіться, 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 що робить. Дивіться, дивіться. Боже, скільки щастя. Ти подивись. Щасливі ті качки, які в людей живуть на великих вигулах, в садочках. Ну, якщо хтось має собі таку змогу дозволити тримати качок, ну, взагалі птицю на великому вигулі. Дивіться, дивіться, що вона робить, та качка. Вони можуть цілий день бігати, там, влітати, фригати і тому подібне на великих, ну, на великій території. У мене так такого немає. Вони в дитинстві, там ви бачили, ми їх випасали, загородили для них на травичці таке місце. Вони собі там бігали, щодня ми виганяли, ціле літо їх. Ось. А вже коли вони стали вже, ну, майже дорослими, хоча зараз їх назвати дорослими ще важко, їм тільки 5 місяців в цьому році пізніше. І все одно вони і ще діти. От я дивлюся, маски ще не повідкривалися в качечок. В селезні вже почали відкриватися. Ну, це така червона оця пляма в них на дзьобі, яка потім розповсюджується туди за очі. І виходить така, наче маска червона. Ще називають корали він до качок. Ось. І дивлюсь на них, ну, вони ще діти, діти. Ви бачили, як вони радіють? Як вони радіють у цьому, що їх випустили? І по суті ж, куди ми їх випустили? Ну, я їх випустила просто в двір. Він у нас невеликий, на камеру здається, що він, ну, великий двір. Ну, це тільки так, на камеру. До мене, коли приїжджають мої клієнти-підписники, які дивляться мій канал, то вони кажуть, ой, у вас якось значно менше, чим здається на камеру місця. Ну, так, я завжди кажу, що в мене взагалі дуже мало місця. Якби у мене дім був десь ближче до... не знаю, як правильно сказати, десь до поля, чи, ну, двір більший був, щоб, може, більше землі було, то, звичайно, що я б, ну, планувала б так, щоб в мене вольєри були більше, більше птиці різноманітної. Ну, взагалі, мені це дуже подобається, мені подобається саме більше. От я думала, якось сиділа і думала, що мені подобається птиці, чому я займаюся цим. Я ж по професії швея, ну, я так само і займаюся пошивом одягу, тому що за щось жити то потрібно, якби, ну, ремонтом, пошивом одягу за професією. Але завжди думала, чому мені от подобається господарство. Можна ж займатися чим завгодно взагалі, ну, тобто, якесь хобі собі знайти. Там багато ж у кожного і людини там різних вподобань, якби, і в мене є. Але чому я цим займаюся? Ну, якби, я вам так скажу, що цим займатися далеко не легко. Це займає дуже багато часу, віднімає, так сказати. І якщо, наприклад, не любити цю справу, то мені здається, що займатися сільським господарством, птицею, ну, це далеко-далеко не кожен буде. Дивіться, торочечком вже пішли куди. Куди ви пішли? Диви, диви, одна пішла.
передова, і за нею ще пішли качечки. Це все молоденькі качечки. Ось, я собі проаналізувала і думаю... О-о-о, дивіться, зараз візьме всіх. Одного взяло, зараз цих візьме. Дивіться, дивіться. І я зрозуміла, що мені просто подобається за ними спостерігати. От я не знаю, мені подобається. І, напевне, по цій же ж причині я почала вести свій YouTube-канал. Зараз в мене їх два, я ні від кого це не приховую. Ось, просто ще один був канал, я просто показувала свою птицю, розповідала те, що знала. І хотіла просто, як вам пояснити, зафіксувати ці моменти, коли ну, в мене є яка птиця, як вона себе веде і тому подібне. І для того почала вже заливати відео на канал. Щоб, ну, більше, напевне, для себе. О-о-о-о-о. Що вони роблять? Інший канал я спеціально створила для того, щоб показувати свою птицю клієнтам своїм, ну, тобто для клієнтської бази. Що там таке? Що там таке? Ой, Боже, молоді півні. Що там? Боже, мучить курку прямо там. Коголошейкін той. О, а цей дорослий півень вже роздає там на горіхи. А, голошейка вже хотів до молодої курки, ну, до старої курки залицятися. Ось, і по цій причині я створювала YouTube-канали. Ні для якого там заробітку, ну, я завжди знала, що для того, щоб почати заробляти на YouTube, це треба дуже багато вкласти туди свого часу, сили. Оно вже півень відігнав, вже свою курочку захистив від оцього голошийки. Не знаю навіть, як його назвати. Насильник. Йди, диви, який діловий пішов. Ось. І якось ніколи на меті такого не було. Більше якось знімала для себе і загружала все в YouTube. Ну, чому так? Тому що це, по суті, безкоштовна платформа, де можна безкоштовно, ну, не знаю, назавжди, напевне, зберігати якусь інформацію, тобто відеоінформацію в основному. А це дуже-дуже багатого, дорогого стоїть, тому що ну, дивіться, от ти знімаєш просто собі відео і десь складаєш їх собі на комп'ютер, наприклад, так? Чи на якусь карту пам'яті. Ну, це дуже незручно, по-перше. По-друге, це дуже багато потрібно тієї пам'яті. І якщо, наприклад, ти захотів подивитися свою птицю, чи показати, наприклад, клієнту свою птицю, ну, це потрібно вмикати ноутбук там, чи комп'ютер. Це потрібно знаходити те відео, яке дуже важко знайти, тому що їх може бути тисячі, якщо, наприклад... Диви, диви, лізь у відро! Диви! Як ти його не перевернув, те відро, я не знаю. Ось. І це дуже-дуже незручно. Ну і навіщо стільки гігабайтів тої птиці, я не розумію, зберігати. Ну, це тої пам'яті не напасешся ніколи. І коли я зрозуміла, що це все можна зберігати на Ютубі, на каналі, наприклад, і що це можна в будь-яку секунду підключитися до інтернету і зайти, подивитися відео, яке потрібно, так, його ж там можна підписати, систематизувати, посортувати у плейлисти, щоб можна було швидко, зручно знайти те відео, яке саме потрібно. І в Ютубі це зробити, мені здається, саме, ну, якби, ну, саме зручніше. І все, і після того я створила свій канал і почала туди загружати свої відео. І мені це самі дуже цікаво, тому що я завжди можу зайти подивитися на свою птицю. От, наприклад, якщо поганий настрій, там, чи хочеться подивитися, яка птиця була в минулому році, в минулому там, сезоні, чи там пару місяців тому, якої дати, що було, відбувалося. Це дуже легко зайшов, собі подивився навіть для себе. Я вважаю, що такий YouTube-канал для людини, яка займається, от, наприклад, от, сільським господарством чи якимись іншими справами. Дивіться, дивіться, зараз качка буде з півнем битись, чи ні? Оно-оно. О, диви-диви-диви, рота свого відкрила і відігнала, як змія мала. О-о, зараз візьме знову всіх. Так, одна побігла. Ану, хто наступний? Ні, ці ще поки типу купаються. Купці! А, то же. Ось, і зрозуміла, що це дуже-дуже супер круто і мені дуже подобається.
А потім ще, коли почали підписуватися люди, в основному це мої клієнти завжди були, підписувалися. Потім почали просто глядачі підписуватися. Зараз це переросло в якесь спілкування, плюс Ютуб мені допомагає ну, в рекламі моєї птиці, в тому сенсі, що я ж там не якась, не знаю, там величезна фермерша, де там, я не знаю, в мене стільки всього. У мене зовсім невеличке домашнє господарство, і для того, щоб його утримувати, потрібно якусь частину реалізовувати. В основному це інкубаційне яйце. Ось. І це мені допомагає, так сказати, знаходити нових клієнтів, які, ну, яким також подобається ця... Хто там ще є? Хто? Оця вже не летиться, біжить. От ми і побачили, кому треба підрізати крило. Одна качечка з непідрізаним, дивіться. Дивіться, що вони роблять. Диви. От їм подобається. Ну, птиця є птиця, що ж вона хоче розминатися. Ось, і ось таким чином все у мене от відбувається. Розказала все, як є, нічого не придумувала і взагалі нічого не від кого не приховую. Ось, є, звичайно, багато, дивлюся, аж так само Ютуб рекомендує, багато є каналів людей, які також створюють. Ну, явно видно, що для заробітку, тому що, ну, думають, що вони створили канал, знімають відео і вже зараз моментально почнуть підписуватись люди, і вже Ютуб буде платити немеряно які великі гроші за ці перегляди. Ні, так воно не працює. Мені здається, що перш за все, щоб спрацювало, потрібно свою справу займатися, отримувати від цього задоволення. Ну, тобто, не просто там, думаєш, зайшов, там зняв курей качок, і вже до тебе підписалося 10 тисяч людей, всі передивилися, тобі Ютуб вімкнув монетизацію, і все, і ти вже там просто ходиш, знімаєш, і нічого не, ну, нічого корисного, нічого цікавого. Просто люди дивляться, аби дивитися. Так воно не відбувається. Мені здається, що просто справу потрібно свою любити. Якщо це тварина, то її також потрібно любити. Потрібно цікавитись якоюсь інформацією. Ну і я не знаю, якось так. Ну, кожному своє, як хто якби планує, так і, ну, намагається десь кудись щось десь заробити чи щось мати. Це якби у кожного своє, кожен має право на це. Ось. Просто що в мене частенько просять в Ютубі, що розкажіть, як у вас так сталося, що до вас люди почали підписуватися, а підпишіться на мій канал, а прорекламуйте мій канал і тому подібне. Я нічого такого не роблю і завжди, от я танцюрист, і завжди розповідаю, що перш за все потрібно просто займатися якоюсь справою і любити її, цю справу. І якщо є бажання, вже це можна зняти на Ютуб, і люди так само будуть підтягуватися по інтересах і цікавості. Ну, тобто, люди завжди відчувають людину, яка хоче там, я не знаю, ну, як, нічого не вкладаючи, чи як там правильно сказати, максимально щось мати. Ну, тобто, якось так воно. Не знаю, чи це правильно, чи це неправильно. І швидко все, щоб уже йшло їй до рук. Я вважаю, що люба праця для того, щоб вона приносила якийсь дохід, вона, ну, має бути якби з самого початку іменно важкою працею, тому що, ну, як по-іншому. От так здається, що воно наче ти завів собі там якихось тварин, придбав для них їжі, і все в тебе нормально, все в тебе росте, ти то знімаєш, і воно приносить якийсь дохід. Ні, це щоденна важка праця. Це какульки, це вода, це перенос кормів, це постійне переживання за них, це вивчення питання на рахунок хвороб, це знаходження нової крові, ну, тобто, щоб воно не роками розводилося все в одному дворі. Це важка праця, це потрібно любити. Ось, і тоді тільки щось може вийти. Тільки так, я вважаю. Ось, тому, на мою думку, що це, ну як, має йти просто від душі. От, на мою думку, це від душі. От, якщо щось має вийти, от в Ютубі, наприклад, так, якщо ви хочете, щоб щось, воно вийшло. Це я розповідаю тільки для тих людей, які також, в основному це молодь, які також створюють свої канали,
І просять там зробіть те для мене, зробіть те. Я, друзі, я взагалі нікого ніколи не просила рекламувати мій канал. Ніколи. В своїх відео я навіть не пам'ятаю, ну може там пару разів було, щоб я казала ставте лайки, чи там підписуйтесь на мій канал. Може спочатку тільки, там, коли побачила, що це якби зараз ну, актуально, там ще 2-3 роки тому. Багато хто знімає, і мені здавалося, що так само набивала свої шишки, і так само казала, що там підписуйтеся, там, чи коментуйте, чи ще щось. Зараз я цього не кажу. Я просто знімаю, як мені подобається. От я не знаю. Мені подобається, я знімаю, показую. Я спостерігаю за птицею. От мені подобається спостерігати за птицею. І це саме я показую людям. Люди дивляться, ті самі люди, яким так само подобається спостерігати за птицею, які люблять птицю. Так само дивляться, їм подобається, вони підписуються. І їх не потрібно просити, щоб вони підписувалися, чи там коментували, чи ставили лайки. Ну, люди, якщо захочуть, вони самі поставлять. Якщо їм подобається, вони самі поставлять, вони самі напишуть добрі слова, слова підтримки, ну, і тому подібне. Так що я вважаю, що тут нічого такого немає важкого, просто що потрібно любити свою справу, те, що ти людям показуєш і чим ти займаєшся. Ось, не тільки мати на меті тільки якийсь заробіток і все. Ось, так що, ну, я вважаю, що воно якось відбувається так. Ось, розповіла вам про те, якщо в мене створюється. Ти дивися, як ці задиристі качки. Ти подивися, вони так, я не знаю, радіють, так? Не знаю, балуються, ну як діти малі просто. Ну як за таким можна не спостерігати і як ще можна таке не зняти на відео? Тим більше зараз такий час, коли якість відео з кожним не то що роком, напевне з місяцем росте, коли можна це у нормальній якості зняти. Тому що є ще багато, до речі, ютуб-каналів, знімають, наче й непогано, наче й непоганий контент. Ну, чому так? Ютуб рекомендує якісь канали нові по інтересам. Дивляться, що я знімаю, наприклад, сільське господарство. І так само рекомендують, щоб переходили на відео інших авторів. Ну, на більшість заходиш на канали авторів і бачиш, що воно наче й цікаво, ну якість відео, ну це просто капець. Я не кажу, що в мене ідеальна якість відео, ні, не ідеальна. І є ролики, де я просто хожу і отаково трясу, тому що я постійно щось роблю. Ну от одною рукою я роблю, іншою рукою тримаю камеру, ну телефон. Ось. Звичайно, що воно буде не ідеально, що воно десь буде кривитися, десь буде цей. Ну, це такий формат відео. Це формат відео реальності. Ну, тобто, та птиця щоденна. Ну, тобто, щоденна праця. От, це йшов і зразу робиш і показуєш людям. Тому що, як ти будеш щось робити окремо, а потім приходити і знімати окремо, то на це ніякого часу не вистачить. Тому що це робота. Я знімаю, показую свою роботу, своє подвір'я. Ось. Але я стараюся, якщо вже почала знімати, то хочеться, щоб навіть самі для себе, от я коли знімала для Ютуба, ну, верніше для себе, але загружала відео в Ютуб, це вже потім почала я більш наче знімати спеціально для Ютуба. От іноді прийду отакого якесь тематичне відео зніму для спеціально для підписників. Або, наприклад, мене запитують глядачі, що а можете зняти відео про те-то, я б хотів дізнатися таку-то інформацію. Тоді я можу знайти для цього час, прийти і спеціально зняти відео. От як, наприклад, зараз. От я просто прийшла, в мене є хвилинка, водички роздала всім. І вирішила просто постояти і трішки розповісти, показати свою птицю. Отак, спокійно, тоді якість картинки дуже висока, і ти собі спокійно стоїш. Але в основному це праця, і коли воно пригає, то воно якось так, знаєте, ну, навіть і для себе якось ти передивляєшся ці відео, і тобі для себе якось стає не дуже приємно. І розумієш, тих глядачів, які бідні дивляться це відео, у них голова обертом іде, розумієте? Ну, але це так уже є. Ось. І коли я почала знімати, для Ютуба розповіла, але навіть для себе я знімала відео, щоб собі зберегти, так як я і казала раніше, коли я загружала відео на Ютуб. Ось. І ти передивляєшся те відео тієї страшної якості і, ну, чесно, аж самі стає противно. Ну, тобто, ну як так? Тоді почали
вже приходити думки, що потрібно вже якісь вкладати гроші в те, щоб був якийсь якісніший телефон, якісніша картинка, щоб його якось було вже нормально людям дивитися. І так само тобі дивитися, для себе ж так само. Тобто, коли ти заходиш, дивишся, тобі вже приємно дивитися, вже можна хоч роздивитися, який окрас у тієї птиці. Ну, тобто, зараз техніка це все дозволяє зробити, взагалі не проблема. І ці телефони не настільки дорогі, ніхто ж не купує собі там айфони за 50, 60, 80 тисяч гривень. А якийсь телефон в районі, там, я не знаю, від 5 до 10 тисяч гривень, зараз вже дуже гарні ставлять камери, і можна абсолютно гарно, ну, зняти. От в мене теж такий недорогий телефон, але знімає непогано. Ну, тобто, якби нормально. Ну, я вважаю, що це нормально. Просто намагатися розвиватися і йти до кращого. Ось, тому я нікого не хочу образити абсолютно. Просто, що відповідаю на запитання деяких глядачів, тире, напевне, підписників, або, може, підписника-відписника, коли він просить, підпишіться на мій канал, я також знімаю птицю, переходиш, дивишся на ті відео, а там та камера пригає, розмиває все, воно дребіжить десь, звук дуже поганий, взагалі, ну, на що, вибачте, підписуватися? Ну, я взагалі не підписуюсь, я взагалі дуже мало підписуюсь на якісь канали, а тим більше на такі взаємні, так сказати, підписки. Я взагалі вважаю, що на Ютубі не працюють взаємні підписки. Тому що ти не будеш все життя сидіти і просити, щоб на тебе підписувались. Просто потрібно щось більш-менш якісно знімати і показувати, я не знаю, своє життя, своє хобі, задоволення. І тоді так само по інтересах люди будуть так само цікавитися і дивитися. Нікого не потрібно просити щось підписати. І взагалі навіщо когось щось просити? Просто треба робити свою справу. Куди ці качки дивляться? Господі. Я сама зараз ось як на небо дивлюся, іноді мені аж страшно стає. О-о-о-о, диви-диви, побігло. От. Ну, отак, отак я сьогодні відео трішки розповіла. Я надію, що деяким людям стало зрозуміло, що чому так, як в мене все відбувається. Просто знімаю, нікого ніяку рекламу не прошу. Просто мені подобається. Я отримую задоволення від того, що чим займаюся. Ну, мені важко, я не кажу, що це легко взагалі. Але я отримую задоволення від цієї роботи. Ну, мені подобається. Мені допомагають так само батьки. Ось, ми маємо своє м'ясо, ми маємо свої яйця. Завдяки тому, що я ще реалізовую інкубаційне яйце, а по сезону так само молоднячок, а по сезону осінньому ще й залишаються такі екземпляри півників, що дуже, дуже хотілося б їх не різати, а комусь запропонувати, хтось собі на плем'я може взяти. А так, взагалі, дорослу птицю я дуже рідко. Хіба що буває з сім'ями індакашок, якщо у мене є щось, можу запропонувати. Так само півники, а молодих курочок ніколи нікому не продавала. Хіба що, якщо людина вже там дуже сильно просить, там якась така ситуація, може хтось з знайомих, то може якусь парочку, наприклад, запропонувати. І то це не вже така молодка, яка вже там має заноситися. А це може бути там трьохмісячна, наприклад, курочка. Ось, то таке може бути. А взагалі я ні для кого нічого не рощу. Тому що, вибачте, це дуже-дуже важко. Щоб виростити молоду курочку, яка буде зараз заноситися, скоро ось, скоро на днях, наприклад, да, там, чи через тиждень, чи через місяць, в неї треба стільки вкласти свого часу, я вже не говорю про гроші. Ось. Що перед заносом її продати, вибачте мене, ні. Ну, ні. Це потрібно, щоб людина сама зрозуміла, яка хоче так приїхати і придбати, та ще й за низькі гроші. От, наприклад, кажеш там, що хочете, будь ласка, приїжджіть, купуйте курочку за 1000 гривень. От я порахувала, що та молода курочка буде коштувати, наприклад, 1000 гривень. Це я кажу для прикладу. Ви можете придбати у мене курочку за 1000 гривень? От, наприклад, коли яйця коштує, наприклад, 8 гривень за штуку, і ця курочка вже має заноситися, я в неї вклала, наприклад, стільки-то грошей в стартовий корм, стільки-то грошей в пропойку, наприклад, якщо хворіла, чи там для профілактики, ось, вітаміну вклала, потім в свою гранулу вклала, в електрику стільки вклала, потім, ну, якби я вже й не кажу про труд, який ця курочка, плюс ці переживання постійні, щоб з нею нічого не сталося.
плюс час. Те, що, наприклад, людина собі, яка не тримає господарство, може поїхати в любе місце на відпочинок, дім закрити, там попросити сусіда, щоб чи там родича, щоб годував кота, чи занести, чи там собаку, і собі поїхати куди завгодно, з сім'єю зібратися, отак всім разом поїхати. А коли тримаєш господарство, так вже не вийде. От потрібно чимось жертвувати. От постійно ми не можемо поїхати, наприклад, на відпочинок разом, наприклад, з батьками. От, ну, тому що хтось має бути обов'язково на господарстві. Їздять або батьки, або я, наприклад, їду. Ось. І це все, якщо врахувати. І тоді виникає питання, а чому ж ви тоді, люди добрі, самі собі не заводите курчат, наприклад. Я не кажу, що потрібно всім брати інкубаційне яйце. Не всі ж можуть собі дозволити купувати інкубатор. Ну, не всі якби і вміють, і не всі хочуть. Але можна взяти добових курчаток. От добових курчаток можна взяти, виростити їх. І потім подивитися перед тим, як вони вже будуть заноситися, ці молоді курочки, за скільки б людина, яка їх вигодувала, дійсно, все купила. У нас нічого нема безкоштовного, ні зерна, ні електрики, ні води, нічого, ні сіна. Все купуємо абсолютно. Причому купуємо по тих цінах, які виставляють люди, які продають ті самі корма. Чи техніку закупити для того, щоб самому робити комбікорм. А щоб робити самому комбікорм, то тут я не знаю, яке здоров'я має бути. Це дуже важко зробити гранулу, носити, тягати і дихати тією мукою, тією пилюкою, коли ти робиш комбікорм. І тоді виникає питання, а за скільки б ви, якби виростили ту саму курочку, за скільки б ви хотіли її продати? Все, тоді питання зразу зникають. Ну, тобто, всі все розуміють. Ну, адекватні люди, неадекватні люди, напевно, ніколи не зрозуміють. Ось. І все, і тоді раз-два, і все зрозуміло. Так що, ну, якось так, бачите. Ой, наговорила, коротше, вже на 26 хвилин. Робота не робиться, так сказати. Ну, хоч взяла відео таке більш-менш спокійне і показала всім свою птицю і розповіла трішки про своє, я не знаю, ставлення і про свою мотивацію. Так що все, буду я бігти щось далі робити. А вам всім дякую за перегляд, всім швидкої перемоги. Не знаю, наскільки вона буде швидка, але вона обов'язково буде. Але всім бажаю тихого неба, слава Україні. Допомагаємо нашим героям, які нас боронять, дозволяють нам займатися своїми справами і жити щодня, і дихати щодня. Всім пока!